Вони впливають на політику країн інколи більше, ніж їх президенти. Саме в їх руках можливість змінити позицію гаранта Конституції по ключовим питанням на протилежну. Інколи їх не люблять, інколи ними захоплюються, а дехто відверто боїться і ненавидить. Перші леді країни. Вже кілька десятиліть вони невід'ємна частина світової політики. Тож ми вирішили про них і поговорити. Всі звикли думати, що дружина президента відображає його політику, його ідеї та настрої. Але сьогодні вони самостійні та самодостатні. Освічені, успішні, красиві та дуже стильні. І своїм одягом вони заявляють про власне «я». Перша леді України найчастіше обирає для публічних виходів брючні костюми. Трошки оверсайз, маскулінного крою, зараз дуже модно. Експерти запевняють, такий вибір Олени Зеленської не випадковий і досить красномовний. Олена Зеленська, вона, наскільки я розумію, вона повноправний бізнес-партнер зі своїм чоловіком. Вона багато приймала участі саме в роботі студії «Квартал». І тому, в принципі, її вибір одягу, він більше говорить про те, що вона ділова жінка. Мені хочеться бути тим, ким є, я не є. І тому кожного дня намагаюся вмовити все ж таки не нервувати і бути собою. 66-річна дружина президента Франції Бріджит Макрон частіше обирає спідниці. Короткі спідниці, за що не раз ставала жертвою осуду та критики. Вона сьогодні може доносити якийсь меседж, або просто їй так естетично подобається виглядати так, як їй комфортно. Перша леді взагалі це надзвичайна відповідальність, тому що вона певним жестом чи певною мімікою або навіть аксесуаром в своєму стилі, при своєму виході може повністю зіпсувати репутацію свого чоловіка. Найвідоміший скандал трапився в 2014 році на саміті в Пекіні. Під час світської бесіди російський президент встає і вкриває плечі першої леді Китаю своєю ковдрою. Він приїхав на візит до країни, не вивчивши протоколу. В Китаї такий підкат на той момент неодруженого Путіна розцінили як символ подружньої зради, що розцінюють як перший симптом корупції. Цей інцидент добряче зіпсував репутацію керівництва КНР в очах всієї місцевої громади. Не можна не обіймати, не пожимати руку, не накидати ковдрочки, шалики і старатись не сильно дивитись в очі. Під час поїздки до Техасу, де організували табір для дітей-біженців, дружина американського президента Меланія Трамп одягла куртку з написом «Мені байдуже, а вам?». Таке вбрання обернулось для президента США гучним скандалом, що облетів весь світ. Згодом перша леді пояснила, що навмисно одягла таку куртку. Я одягла цю куртку, щоб сісти в літак і зійти з нього. Той напис був для людей і для ліберальних медіа, щоб показати їм, мені насправді все одно. Я б хотіла, щоб вони зосереджувалися на тому, що я роблю, на важливих ініціативах, ніж на те, як я виглядаю. Прикрий модний провал стався із місіс Обамою під час візиту в Саудівську Аравію. Дружина колишнього президента США не тільки з'явилась в Королівському палаці з непокритою головою, порушивши тим самим закони шаріату, а й потиснула руку всім чоловікам з королівської сім'ї, що для жінок цієї країни просто недопустимо. Якщо візит в Рамадан, якщо ти знаєш, що представник, який тебе запросив, приймаюча сторона, це мусульманська віра, ти в Рамадан мусиш прийти з покритою головою. Вечірня сукня не має бути з відкритою спиною або глибоким декольте. Це ознака неповаги. Своїм поважним бюстом колись дивувала всіх зазвичай консервативна канцлер Германії Ангела Меркель. Одягати велику кількість ювелірних виробів так само моветон. Їх страшенно полюбляла дружина Леоніда Кучми Людмила. А також першим леді радять не одягати дорогі аксесуари. Ви пам'ятаєте цю рожеву сумочку за 500 000 гривень? Дружина президента Порошенка Марина коли з'явилась з нею на кінопрем'єрі. Це подарунок мого чоловіка мені на 30-ту річницю нашого подружнього життя. Думки розділились. Хтось вважає, що це абсолютно допустимо для дружини президента. Ніхто ж не засуджує Бріджит Макрон в тому, що вона носить костюми Луї Вітон чи сумки Шанель.
А хтось розцінив такий наддорогий аксесуар, як неповагу до країни, в якій іде війна. А це Мішель Темер, екс-президент Бразилії, та його дружина, екс-модель міс Паулінія Марсела. Молода, красива і стильна. І саме одяг ледь не згубив кар'єру чоловіка. Політичні опоненти запевняють, 79-річний Мішель Темер неодноразово порушував закон, втрачав мільйони доларів з бюджету, купуючи своїй коханій 34-річній дружині Марселі розкішні вбрання, ексклюзивні прикраси, заміські вілли і дорогі автомобілі. Перша леді може бути вдягнена за сукню за півмільйона. Тобто їх це може трохи шокувати. Бразильські ЗМІ писали, що країна, яка перебуває в стані важкої кризи, не може дозволити собі утримувати таку коштовну першу леді. Всі вони різні, але всі вони перші леді. Тому несуть відповідальність за кожен погляд, слово і навіть сумку.